За 3 роки до народження Сташка Лема на його рідній вулиці велися бої. Куля застрягла в шибці спальні, і її не забрали, вважаючи родинним талісманом і розказуючи легенди про те, що ті, хто в цьому домі, все-таки є у безпеці і під захистом вищих сил. Тим не менше, змалечку Сташик мав підстави замислюватись над крихкістю людського становища і над пропорціями невідомості. Для того, щоб мандрувати, йому не потрібно було мандрувати, адже він подорожував силою своєї уяви. І то куди далі, ніж можуть завести нас поїзди, пароплави чи літаки. Найкращі свої романи Станіслав Лем написав, коли йому виповнилося 40. Його «Соляріс» видав не абихто, а саме Міністерство національної оборони Польщі. Прижиттєва слава Лема була велика, але він ставився до неї іронічно, вважаючи насамперед вхідним квитком у майбутнє, доступом до своїх читачів у прийдешніх поколіннях і в наступному тисячолітті. Власне, землян у своєму заповіті Лем хотів бачити як міжпланетних, галактичних людей, справжніх. Є підстави думати, що Лем – це не лише найвідоміший львів'янин, який перекладений на 50 живих мов, тексти якого вийшли загальним накладом більше 40 мільйонів примірників, але, можливо, також львів'янин із найвищим IQ. Значно пізніше, вже після кінця Другої світової війни, Лем довідався, що разом із своїм матуральним екзаменом зрілості, він складав також тест IQ. І сума, яку він тоді набрав – 182. Це левел генія. Коли Лем працював, біля його письмового стола рідко дозволялося бути людям. Але майже завжди дозволялося бути собакам. Собаче життя так склалося за природою в декілька разів коротше, ніж людське. Отож, Станіслав Лем пережив свого німецького вівчура Раджа, дворнягу Дикуся, таксу Пегаса і ще одного вівчура – Бартика. Раз за все життя у цю суто собачу компанію затисалася також чорна кішка – Смолюха. А ще знаємо, що Лем з дитинства любив павуків. На своєму балконі на вулиці теперішній Лепкого він сидів і мріяв, а що якщо це корабель? А що якщо я пускаюся у кругосвітню мандрівку? 6, 7, 8-літнього Лема в уяві спливали мандри на кшталт 19 століття, великий корабель, капітан на мостику, кругосвітнє плавання. Але вже в 1960-х роках його уяву зафасцинували інші подорожі – на кораблях, але космічних. «Налаштування духа було дано мені з народження», – писав Лем. «На налаштування світу я жодного впливу не мав. Ось 2 мої random variables – незалежні змінні. У мене була можливість тільки до певної міри корелювати їх», – писав він у своєму есеї «Щось на кшталт кредо». І це правда, що фантаст може працювати за формулою «а що якщо?». Він не обмежений реалізмом і не обмежений документалізмом. Чи означає це, що фантаст повністю створює уявні світи у своїй голові? Чи означає це, що він людина без біографії, без досвіду, без переживань, без втрат, без друзів і ворогів? Звичайно, що ні. І тому, хоча Станіслав Лем не любив, щоб його тексти аналізували автобіографічно або підходили до них із лекалом, що насправді сталося із описаного з ним самим, що може бути його інтелектуальною біографією, без сумніву, книги робляться не тільки з книг, але, звичайно, із живого життя письменника. За життя Лем зібрав чимало нагород і відзнак. Він став доктором гоноріус кауза багатьох університетів, в тому числі і Львівського університету в 1998 році.
Але це цікаво, що як письменника і як мислителя його запрошували також і на наукові симпозіуми. І він був членом такої дуже важливої урядової програми «Польща-2000», яка застартувала ще в 1970-х роках. Лем любив міркувати і любив утворювати карти майбутнього. Для нього професія фантаст була цікавою ще й тим, що фантаст майже завжди створює альтернативні реальності, уявні світи. Він не бажав, як деякі сучасники з великим розумом та обдаруванням, присвятити ціле своє життя і талант соломі. Для Станіслава Лема замало було самого лише засудження ідеологій – фашизму, нацизму, комунізму. Замало було констатації соціального зла чи ідеологічної хвороби. Він хотів думати і додуматися, що ще можна зробити, щоб вибратися з пастки футурологічного конгресу, де спочатку цивілізація, а далі канібалізація. Якщо нічого не можна змінити в минулому, то чи можна щось зробити з майбутнім, щоб людство і людяність отримали новий шанс, щоб розблокувати можливості подальшого розвитку, заблоковані війнами і геноцидами? Вслід за Вітгенштайном Лем міг би повторити: «Межі моєї мови є остаточними межами мого світу». Польська була важлива для Лема. Він ніколи не перейшов з неї на інші мови, які знав дуже добре, і він завжди писав творчі тексти лише польською і виключно польською. Але в цій польській мові він постійно дозволяв собі гру, він постійно дозволяв собі дотворювати і перетворювати, особливо лексичний запас. Його вважають автором понад 9 тисяч неологізмів. 1500 з них зафіксовані у сучасних словниках польської мови. І якщо подумати, найвідоміший із них – це, звичайно, «Соляріс» – «Мислячий океан». Роман про Соляріс вважається чи не вершиною всієї науково-фантастичної спадщини Лема. І якщо треба було пояснити, що цей роман був перевиданий 30 різними мовами ще при житті автора, що він був тричі екранізований і один раз показаний у вигляді радіовистави, то ви зрозумієте, що він зачепив якісь особливі глибинні струни, якісь особливі прокляті питання свого часу. Якщо би треба було сформулювати одним реченням, про що Соляріс, це роман про контакт з абсолютно невідомим, з іншим з великої букви. Але коли ви читатимете і серфитимете сторінками цього роману, ви побачите, що особлива місія на іншій планеті, яка ще й до того вважається з точки зору людської науки неуспішною, і яка випосаджена всього 3 дослідниками, кожен з яких репрезентує якусь іншу ділянку знання. Один лікар, другий психолог, ще інший інженер, біолог. Ви побачите, що в якийсь момент ці люди починають підозрювати, не тільки ми вдивляємося у безодню океану, але й океан вдивляється в нас. Він посилає нам сигнали, він робить над нами експерименти, він намагається зрозуміти нас не менше, ніж ми намагаємося зрозуміти його. І здається, він знає глибини наших душ набагато краще і прозірливіше, ніж ми спостерігаємо поверхню цього аморфного і кожного разу мінливого океану. Лем вважав світ занадто кепсько влаштованим. Він думав про те, що такий поганий світ не міг бути насправді створений за задумом великого Творця. Люди багато чого собі пояснюють, і ми маємо свої самопояснювальні оповіді. Цими оповідями Лем також надзвичайно цікавився, і старозавітні теми, і теми Нового Завіту часто будуть пробиватися в його прозі. Ті люди, які думають про нього як про наукового фантаста, часом забувають, що в нього був епізод, і дуже важливий, цілком реалістичного письма. Це приблизно 1948-1951 рік. З цього часу залишилося декілька оповідань, частина з них були не друковані аж до початку 2000-х років, але також і важлива повість, яка називається «Госпіталь преображення». Скоріш за все, прототипом цієї повісті став шпиталь на Кульпарківській, шпиталь для умово неповносправних людей.
У цій невеликій повісті Лем виводить протагоніста, який є в чомусь схожим на самого автора. Молодий лікар, який має великі аспірації і який хоче допомогти людям вийти із різних невиліковних станів. Чим довше він перебуває в лічниці, тим більше він бачить, по-перше, якою дивною, якою непроглядною, якою деградованою може ставати людська природа, як важко намацати ті межі людяності, за якими ми можемо вважати людину вповні людиною. І що це взагалі за формула така? І хто це може визначати? Друга важлива річ – це те, як не перейти на сторону жорстокості і зла, як не стати консолідованим у якийсь великий наратив, який каже: подивися, хіба це людина? Ті лікарі, які працюють з умово неповносправними, вони самі відчувають в собі багато невирішених запитань. Вони самі часами запитують, а як можна залишатися притомним, а як можна залишатися розумним в часи, які сповнені такої нелюдської жорстокості, такого антагонізму, такої філософії виживання. І Стефан Тшенецький, який проводить декілька важливих форматуючих місяців свого життя, з одного боку у війні, а з іншого боку у протистоянні остаточній жорстокості і знелюдненню, вирішує, що вони з кількома іншими докторами мають зробити все можливе, щоб врятувати цих психоневрологічних в'язнів від розстрілу. Насправді вони рятують їх, можливо, на декілька днів, але навіть ці декілька днів є довжиною з життя метелика. Вони можуть бути важливим продовженням, вони можуть бути великою і остаточною перемогою життя над смертю навіть на декілька годин. Якщо кожну годину ми будемо сприймати як низку хвилин, і хвилину проживати як рік, то тоді це буде повнозначне і дуже тривале життя. В кінці всі молоді лікарі зазнають фіаско. Врешті-решт фіаско зазнає, мабуть, людська цивілізація. Але всі тут є учнями, а не тільки учителями. І учнями один для одного, і тими, хто може проявити жест милосердя замість жесту жорстокості. Технологію Лем називав незалежною змінною розвитку цивілізації. Елементи технології Лем бачив всюди. В Шумерів і Вавилоні, в Єгипті і в Давній Греції. Єдине, що змінилося, це пришвидшення цивілізаційних циклів, пришвидшення самого масштабу і пропорції людських винаходів і втручання у планету Земля. Його турбувало питання про те, що фактично 99% усієї біомаси, усього живого життя на Землі, від найдрібнішого до найбільшого, зараз не обходиться без прямого чи опосередкованого втручання людини. Лем з іронією говорив про те, що роботи робитимуть щораз кращих роботів, що процесори будуть виготовляти щораз швидші процесори, і всі будуть бігти, і всі будуть боятися не встигнути, і всі будуть говорити вперед, вперед, але ніхто не знатиме вперед це куди. У своїй творчості Лем був візіонером. Ті дрібні передбачення щодо новітніх технологій, які він зробив, були, можливо, навіть випадковими. Наприклад, у Магеллановій хмарі в 1954 році він вже описав тріон, а це аналог нашого інтернету, до якого люди зможуть підключатися зі своїх телефонів, часом навіть летячи в літаках. Ну, чесно, до винайдення смартфонів мало яка інженерна уява могла би таке спроектувати. Він думав також про щось на кшталт Zoom-зустрічей, в які ми були огорнені в рік пандемії. І загалом Лем був дуже чутливий до біотехнологій і до того, що людина буде все більше просочена взаємодією із формулами продовження життя, продовження активності, можливо, замахом на безсмертя. Єдина річ, яку Лем дуже іронічно коментував з цього приводу, була така. Звісно, ми змогли позбутися болю і винайшли знеболювальні таблетки, уколи і сильнодіючі речовини. Та якщо ми почнемо продовжувати життя, то нам доступно продовжити тільки старість. Продовжити юність і молодість сучасній цивілізації наразі не вдається. Набагато крутішим було його моделювання майбутніх суспільств у віртуальні часи. У своїх оповіданнях «Кіберіада» 1965 року про мандрованих інженерів, роботів Трурля і Клепавція, Трурль зустрічає на астероїді диктатора на вигнанні.
Він конструює для нього скляну коробку, всередині якої, ми б сказали, ціла віртуальна цивілізація, ціла держава в смартфоні, котрою можна управляти, як в комп'ютерній грі. І в автора є питання до своїх героїв і до своїх читачів. «Ось доведи мені», – каже Кляпавцій, що вони не відчувають нічого, не мислять, що вони не існують як істоти зі свідомістю власної замкненості між двома прірвами небуття, тою, що до народження, і тою, що після смерті. Доведи мені це, і я перестану тобі набридати. Ось доведи мені, що ти тільки імітував їхні страждання, а не створював його. У іншому оповіданні з цього циклу «Освіта цифраня», «Освіта цифровичка» ми маємо дуже цікаву дилему. Там Трурль взаємодіє із ним же створеним універсальним розумом, який дуже в повчальному тоні, майже як пророк, говорить про те, як мають поводитися і жити різні істоти на землі, роботи і нероботи, люди і людиноподібні. Але в якийсь момент вони взаємодіють також із двома розмороженими, тобто з двома живими людьми, які якимись дивовижними креонними технологіями були наче живі пакунки, відправлені із минулого в майбутнє, і Трур, Кляпавцій, а також Голем 14 існують саме в цьому майбутньому, як у сучасності. Історія, яку розказує перший розморожений, нагадує всі автократичні, тиранічні режими на планеті. Він розказує історію про начебто дуже гармонійний оркестр, в якому має родитися музика сфер, і де кожен інструмент має бути надзвичайно відповідальним і надзвичайно точно і вчасно вступати у загальну гру. Проблема цього гармоносферного оркестру тільки в одному. Над ними владний не лише диригент, але також якесь п'ятиповерхове чудовисько із величезними виріченими очима, подібними на два великі вітряки, яке час до часу підводиться із свого місця і, речачи та видаючи різні нецивілізовані звуки, з'їдає на очах у оркестрантів когось із музикантів. Оркестранти в цей момент продовжують грати так, ніби нічого не сталося, насамперед тому, щоб не стати наступною жертвою. І от коли нарешті наш розморожений не може погодитися із станом речей і поводиться точно як та дитина в казці про голого короля і голосно кричить про те, що ваша музика фальшива, жоден інструмент не настроєний, насправді ви не граєте, а помираєте зі страху, і це чудовисько, воно взагалі не розуміє вашої музики, навіщо ви його розважаєте, навіщо ви вдаєте, що це цивілізація і культура. Чудовисько страшенно ображається. Він каже, що він взагалі не любить їсти музикантів, що його пече жога і що він робить це тільки з величезного почуття відповідальності перед своїм троном і перед тим місцем, яке він займає у суспільстві, адже так поводилися його попередники. Отже, ми можемо зрозуміти, що деконструкція будь-яких схем найгіршого для Лема – це також факт його біографії. Йому довелося жити при двох тираніях і одній, скажімо так, пом'якшеній. Коли Лем хотів надрукувати ці свої тексти, він знав наперед, що великі шматки звідси будуть видалені цензорами. І вони були видалені цензорами. Але тим не менше Лем знав, прийде той час, і, можливо, я до нього доживу, коли цензура рухне, а мої тексти залишаться. І в цьому відношенні кожен добрий текст, не обов'язково науково-фантастичний, але також вірші Франсуа Війона, якими зачитувався Лем, або проза Франсуа Рабле, проза Свіфта чи проза Вольтера, вона є такими живими переданнями, вона є такими меседжами, адресованими майбутнім поколінням. Найважливіше, що може з вами статися, коли ви будете читати Лема, ви будете відточувати своє мислення, своє критичне, творче і опікунче мислення. Цьогоріч ми відзначаємо століття Лема. Пройшло 100 років від того часу, коли він народився в нашому місті, і пройшло дуже багато років з того часу, коли він змушений був його покинути, коли стало зрозуміло, що польського життя в цьому місті більше не буде, і тут залишаються лише радянські громадяни радянської України.
Лем ніколи не повернувся до свого міста, хоча вважав себе львів'янином. Справа в тім, що жодна ракета Ілона Маска не могла би йому допомогти. Потрібна була радше машина часу. Місто, яке він знав, в якому зростав, місто його дитинства і юності, зникло з карти тому, що зникли люди, зникла та соціальна тканинка, частиною якої Лем себе почував. І хоча тут також жили його читачі, і хоча зараз тут живуть прихильні до нього і зацікавлені його спадщиною львів'яни, Лем знав, що машини часу не існує. Може тому він дуже багато разів пробував стати такою машиною часу для себе самого, для свого покоління, для прийдешніх людей. Він вірив в найважливіше. Людина має серце, крім розуму і логіки. І це серце повинно якимось чином реагувати, навіть тоді, коли в логіки і розуму більше немає відповідей.